Вот у нас миндаль Форос. Другий рік після посадки в умовах Київщини. Підмерз також зимою 2014-15 року. Хоч я і чув, що він більш зимостійкий, але в мене він другий рік поспіль підмерзає. Знову пішов знизу. Я привівку трішечки заглубив, от він іде з привитої древісини. Але міндаль Форос слабо зимує. Поки що. Можливо, пізніше він буде більш набере життєвої сили. Буде більш зимостійкий.